коли замучених людей голодом виводили на підводах і скидали глибокі ями і засипали землею. В ті страшні роки наш народ втратив 10 мільйонів людей різного віку. До недавнього часу ми не мали права про це говорити, про цей злочин сталінського режиму. Але ми не маємо права і про це забути, бо кров людська не водиться. І вона сьогодні волає до неба, до Бога, до справедливості. Тому кожного року, сходячись на цю молитву, щоб вшанувати невинних жертв Голодомору, ми повинні пам'ятати про ці жахливі сторінки історії нашого народу. І цю пам'ять передати і майбутнім поколінням, щоб майбутнє ніколи подібного не повторилося. Я запрошую всіх вас на молитву за невинно замучених жертв Голодомору в Україні. Слава Богу! Славословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віков. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Відізвляйся і ціле немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у покусу, але визволи нас від лукавого. У Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і навіки вічні. Спаси, спаси мене. У
Благословен єси Господи, навчи мене заповіді Твої. Упокой Боже рабі мої, і оцеби їх краю, де собори святі Господи, і праведники нему світла сяють. Очили грабі твої у покой, всі гріхи прощаючи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Радуйся, чиста я, що Бога тіло породило на спасіння ті. Тобою рідності знайшов спасіння, нехай і ми тобою знайдемо рай. Богородице чиста я і благословена я. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Amen.
і всякої плоті ти смерть подолав. Не я у вас нижче життя свідуче мандрував. Сам Господи покій померлих слуг твоїх жертв Голодомору. На місці світлому, на місці пітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль печалі зітхання. Всяке рішення вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою. Як благий чоловік любить Бог, єси, Бог прости, бо немає людини, що жила не грішила. Ти, бо єдиний без гріха, правда твоя, правда навіки, слава твоя істина. Бо ти єси воскресіння і життя, і поки померли слух твоїх жертв Голодомору, Христе Боже наш. І тобі славу віддаємо з беззначальним тим отцем і пресвятим благим дотворящим тим духом. Нині повсякчас і на віки віков. Твоїм духом,
мені посягчав і на віки вічні. Oh.
Боже наш, ти вже твоєму народу тобі славі, ти йому призначаємо тобі на все, тобі ти тобі благі потрясти цим духом, нині по всім часу навіки віку. Пресвятая Богородице, спаси вас! Чеснішу від херовимів, незрівняно славнішу від серафимів, щоб без істіння Бога Слово породило, дійсно Богородицю тебе величаємо! Слава тобі, Христе Боже, повання наше, слава тобі! Слава Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Мертві благаємо скрити смерти, Христос істинний Бог наш. Молитва ми причистої своєї матері, святи славні, сіквань апостол і всіх святих, душі від нас приставшися рабів своїх, жертв Голодомору, що їх пам'ятю не творимо, вселення праведних учинить, нідрі Авраама, Ісака, як учинить, і со праведними супреште, а нас помилуй і спасе, як благий і чоловіколюбний. Парламентів світу визнали геноцид України, а Кремль мовчить.
Кремль не визнає і продовжує приховувати таємну секретні злочини. Спочатку знищували культуру і мову, вбивали національні почуття, руйнували релігійні та економічні опори. Ну для чого ж вбивати 40 мільйонів українців? Досить убити інтелігенцію, а це мозок нації, церкву, а це душа народу, мову, бо неї не можна озвучувати правду, а вже потім розпочати терор голодом, щоб перетворити народ на залякану масу рабів. Пекучим болем врізалася в пам'ять розповідь очевидця про доведену до відчаю голодом мати Полтавщини, яка одягла себе і трьох своїх дітей у вишиванці та замкнула двері від чорного світу, щоб у урочистому одязі зустріти смерть. Голодомор – це трагедія українського народу, яка не має аналогів в контексті Європи і цивілізованого світу. Було 10 мільйонів селян. Селяни – це душа нашого народу, люди, які від найдавніших часів жили в єдності з природою на надзвичайно родючій землі. Характер народу залежить від краю, де мешкає. М'яка і щедра українська земля породила м'який, працювитий і щедрий народ, котрому чужі були прагнення когось захопити, поневолити, знищити. Делікатні, обдаровані від Бога до краси, мистецтва і музики, співу, зокрема, немарно власне співу, зокрема, немарно власне на українських землях народилась наша найспівуча світі мова. Це теж відбиток душі нашого народу. Геноцид намагався знищити власне душу України, селян. Певно, сам сатана керував Москвою в кінці 20-х, на початку 30-х років, бо знищення небажаного народу, його сутності, інтелекту та душі було продумано з досконалою геніальністю диявольського розуму. Спершу інтелект, митці, літератори, вчені, священники, і коли вже їх голосу не стало селяни. І та велика брехня, яка тоді вперше була використана Москвою, це диявольське, деяке перекручення до гори ногами фактів, з метою прикрити свої страшні злочини. Вмираючи з голоду в Україні, малювали картини, повні радісних селян на тракторах, з прапорами та колосками в руках. Ті страшні три колоски, які потім стали символом Голодомору, і презентували це на світ. І світ це сприйняв за чисту монету. Заперечення голоду було першим вагомим прикладом застосування радянською владою пропагандистської техніки великої брехні. Москві вдалося, підкупивши чи задоривши європейців та американців, розповсюдити цю брехню, цю дику по своїй сутності брехню і рознести її по світі. Бернард Шоу та Герберт Уелс в Англії розказували про цвітущу Україну. Французький прем'єр-міністр Едуард Еріо заявив для преси, що жодного голоду в Україні нема. Він не бачив жодного свідчення про його існування. І що це доводило, що критики Радянського Союзу поширювали плітки. Коли хтось вірить в те, що Україна спустошена голодом, дозвольте мені здати плечами. В Америці журналіст Волтер Дюранті писав у New York Times, що будь-яке повідомлення про голодування в Україні наразі є перебільшенням або шкідливою пропагандою. Та нема голоду або голодних смертей, чим вплинув на рішення Рузвельта визнати СССР. Українці Америки проводили численні акції протесту, зокрема в Нью-Йорку та Чикаго були масові демонстрації, які проводили з 18 листопада 1933 року в Нью-Йорку. 8 тисяч українців колонами від Вашингтон Сквер Парк до 67-ї вулиці, а близько 500 комуністів бігли за парадом та намагались нападати на учасників туди. Постраждало 5 учасників. Лише присутні 300 піших та кінних поліцейських, які супроводжували акції протесту, змогла запобігти серйозним проблемам. 17 грудня 1933 року в Чикаго кількасот комуністів влаштовували масову атаку на колону з 5 тисяч українців, завдавши поранень понад 100 учасників. Та поступово правда брала гору. Аж в середині 1910 років створена комісія, якою керував Джон Мейсон, та став одним із провідних голосів світу, котрі на основі глибоких досліджень сказали правду про трагедію українського народу. І аж тепер, у жовтні 2018 року, американський сенат оголосив, одноголосно визнає,
висновки комісії про український голодомор, поданої до Конгресу 22 квітня 1988 року, в тому числі у частині Йосип Сталін та його оточення вчинили геноцид проти українців у 1932-33 роках. Цитата з документу Сенату, тобто визнає голодомор геноцидом українського народу. Викладач Львівської консерваторії ділиться своїми спогадами під час поїздки по Полтавщині. Дуже сильно я відчула цю трагедію, перебуваючи у Полтаві. Рання весна, їдучи поза містом, щойно зорена земля. Неймовірна, чорнюща й масна, як блискуче масло. Такої я ще не бачила. Наша гід повідала, що на кращу городу з них виростає стільки всього, що неможливо цигані з'їсти, ані заготувати. Все росте з неймовірною швидкістю. І так буйно, що приходить навіть частину ліквідати. Полтавський краєзнавчий музей – це бомба. Земля Полтавщини – це подарунок Божий, який витворив багатущу культуру. Мали багато їжі, теплий м'який клімат, то мали час і настрій творити. Який це неймовірний багатий край, одежа, вишивки, килими, скатертини, кераміка, прикраси, вироби шкіри. Все, що було в сільській побуті, таке гарне, прикрашене, що просто дух захоплює. І в кінці музею кімната Голодомору, в якій лежить книга пам'яті померлих від голоду. Товстезна, величезна, на церковім папері, мало не півметрового розміру. І просто назви, села і прізвища, цілі родини, довжелезні списки, це ті, кого вдалося ідентифікувати. Сотні сторінок прізвищ померлих від голоду на тій землі, яка сама родить. Дикий контраст неймовірної землі і багатства, яке там бояло, і ця чорна книга. Пекло в своєму краї. Ми сьогодні голову перед усіма замученими голодом
пам'яті Голодомору та помінімо їх у своїх щирих молитвах. Нехай наситить їх хліб життя, завдяки якому вони ніколи не годуватимуть. Хай напоїть їх небесна вода, на якої вони мають брати свої вічна їх пам'ять. Дякую, пане Степанові голові Вічної молоді збагнути, що трапилося у 1932-33 роках в Україні, з тим, аби уникнути повторення таких страшних трагедій, і з тим, аби зрозуміти неприховану антиукраїнську природу Голодомору. Вони усвідомивши її, ми не побачимо правдивої натури братерського, дружнього, добросусідства Москви і Києва, ми не зможемо збагнути достеменно, що відбувається зараз в Україні, де українські герої відстоюють незалежність нашої держави та, власне, демократичні цінності світу. Нам треба разом працювати з тим, аби міжнародна солідарність, яка так важлива Україні, була ще міцнішою. І я хочу подякувати українській громаді Америки, вашому осередку, Українському конгресовому комітету за їхні безостанні зусилля, які призвели до того, що буквально на минулому тижні ми нарешті радісно дізналися про ухвалення Сенатом Сполучених Штатів рішення, яке визнає Голодомор 32-33 років геноцидом проти українського народу. І сподіваємось, що невдовзі аналогічне рішення буде прийнято і Конгресом Сполучених Штатів. Ми маємо бути сильними, ми маємо вистояти в цій боротьбі і не забувати про ту данину страшну, яку заплатив наш народ. Вічна пам'ять загиблим і світлого майбутнього України. Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Україну голоду нагай, шмагав до сину в мене не годи. Про чужорну криваву чолу подай скам'яніла. Дога сала мати дитича, коли сала не в колисі, ні, не в колисі, але у труні. Мелі ворова і мільйони понівних церквах зловнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. Досі чути усе, люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіз. Голодомору тож вічна їм пам'ять. Хочеш? Стоять, я вже хочу.
Hold the pose, hold on. Я не знаю, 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 я не знаю